Доброго дня, шановні учасники конференції. Мене звати Федір Довбищенко, я співробітник відділу навчання іноземних мов Інституту педагогіки. І тема моєї сьогоднішньої доповіді – принципи створення дотекстових вправ з французької мови для учнів 7-9 класів. Матеріалом для сьогоднішньої доповіді була монографія Валерія Редька «Конструювання змісту шкільних підручників іноземних мов. Теорія і практика», а також чинна модельна навчальна програма з іноземних мов, затверджена Міністерством освіти і науки України для 5-9 класів. Отже, резюмуючи зміст опрацьованого теоретичного матеріалу, я дійшов таких висновків стосовно основних вимог, стосовно змісту навчальної програми для підручників 7-9 класів. Ми знаємо, що відповідно до навчальної програми навчальний матеріал у підручниках з іноземних мов для 7-9 класів має відповідати рівню А2. Зокрема, лексичний блок на цьому рівні охоплює такі теми, як «я», «моя родина», «мої друзі», «моє помешкання», «харчування», «покупки», «спорт», «транспорт», «природа», «свята», «традиції» тощо. Перш за все слід зазначити, що на цьому рівні діє принцип, я б його так коротко охарактеризував, учнецентричності. Тобто, згідно з комунікативним підходом до навчання, комунікативним, діяльнісним, навчання повинне бути зосереджене на особистості учня. І, відповідно, на рівнях А1 і А2 розглядаються побутові теми, якими учень намагається опанувати, відштовхуючись від своєї особистості. Тобто основний принцип тут – це особистісний підхід, і учень, розповідаючи про свою особистість, відповідаючи на питання стосовно своєї особистості, вживає вивчений лексичний матеріал, не лише розпізнає його в пасиві, а вживає його активно, а найефективніше запам'ятовується лексика, коли вона вживається самим учнем в усному або писемному мовленні, і коли тематика висловлювання учня обертається навколо його світогляду, його особистості. Це стосується не тільки те, що ми у французькій мові називаємо compréhension, так, тобто сприйняття усного або письмового тексту, а і висловлювання, експресію. В рамках сьогоднішньої доповіді ми зосередимося на compréhension écrite, тобто розумінні письмового тексту, а саме на дотекстовому етапі, тобто на дотекстових вправах. Але у свою чергу ці дотекстові вправи повинні також бути сконструйованими таким чином, щоб учень почував залученість своєї особистості у навчальний процес, небайдужість як самого підручника, так і вчителя до своєї особистості, а також набуття учнем навичок розкриття тієї чи іншої теми з тих, які ось перелічені для рівня А2, які відповідають програмі 7-9 класів, через свою особистість. Звісно, що на рівні А2 всі ці теми будуть побутовими. Так? І повертаючись до нашої теми, отже, до текстової вправи, проаналізувавши зазначену літературу,
я спробував узагальнити вимоги до текстових вправ, обумовлені комунікативним або діяльнісним підходом, який панує наразі у вивченні іноземних мов. Отже, якщо ми говоримо про дотекстові вправи, то перш за все вправа має бути діалогічною. Що це означає? Що одразу авторів підручника закликають переходити до діалогу з учнем на кшталт. А у твоєму чи у вашому житті чи траплялося таке? Чи ти в своєму житті зустрічав такі-то і такі-то ситуації? Тобто шляхом уявного діалогу з автором підручника учневі пропонується уже розкрити свою особистість, і таким чином це дає змогу учневі налаштуватися на тематику самого тексту. Тобто учень, піднімаючи в себе в голові свій особистий досвід, який співвідноситься із тематикою тексту, уже зосереджується на цій тематиці. Це дає змогу, це сприяє концентрації учня, так? Тому що коли в нас відбувається діалог, ми повинні одразу щось відповісти, ми повинні актуалізувати свої фонові знання, і таким чином ми вже, як учні, опиняємося втягнутими в тематику, яка обговорюється. Наступною вимогою є ілюстративність. Тобто дотекстова вправа повинна, якщо це, наприклад, зображення, воно повинне не лише відповідати тематиці тексту, а і сприяти виникненню в учня певних ідей стосовно того, як він може відповісти на дотекстове питання. Тобто, наприклад, картинка, яка додається до текстової вправи, повинна навіяти, наштовхнути учня на напрямок думок, так, в ході можливої відповіді на питання у дотекстовій вправі. Тобто тут важливо зазначити, що ось ця картинка, як ілюстрація до тексту, повинна не лише ось бути якоюсь картинкою, яка просто відповідає тематиці тексту, а вона повинна мотивувати, тут ми переходимо до наступної вимоги, мотивувати учня думати в рамках пропонованої автором підручника теми. Тобто тут дуже важливий вибір саме ілюстративного матеріалу, і ми це розглянемо в ході цієї доповіді на конкретних прикладах. Також дотекстові вправи повинні готувати учнів до рівня складності тексту. Що це значить? Оскільки текст не повинен бути перевантаженим надлишковою інформацією, і в той же час ми повинні дотримуватися принципу автентичного підбору текстів або такої адаптації, яка не спотворює змісту самого тексту. Дещо, особливо якщо це стосується автентичних текстів, а на рівні А2 вже потрібно залучати автентичний матеріал значно більшою мірою, ніж на рівні А1, то, звісно, в цьому автентичному матеріалі буде якась незнайома для учнів лексика або незнайомі культурно марковані поняття. І дотекстові вправи, завдання до дотекстових вправ покликані зняти в учнів напругу, яка може бути пов'язана з якимось новим для них матеріалом.
Це не знімає вимогу про квантування інформації у дотекстовій вправі. Тому що в будь-якому разі, як у тексті, так і відповідно і в завданні, яке йому передує, не потрібно перевантажувати учня надлишковою інформацією. Так? Наприклад, якщо ми говоримо про тест DELF офіційний з французької мови, то відсоток незнайомої лексики, яка може трапитися там у тексті або в аудіоматеріалі, не повинен перевищувати 20%. Тобто це вже великий показник, але не більше. Тобто тут важливо квантувати інформацію, не перевантажити учня надлишковим матеріалом. Наступним критерієм добору до текстових вправ є індивідуальність. Тобто ми повинні орієнтуватися на особистість учня. І питання передтекстові повинні стосуватися світогляду учня, повинні дати йому змогу висловити власну думку, розкрити власне світосприйняття в рамках заявленої в тексті теми. Наступним критерієм є сприяння діалогу культур. Звісно, що фонові знання учнів не включають багато культурно маркованих понять і уявлення про певні культурні явища, властиві франкомовному світу. Тому дуже важливо в дотекстових або безпосередньо в дотекстових вправах, або у матеріалі, який супроводжує текст, роз'яснювати учням культурно марковані поняття, які описуються в тексті або згадані в тексті. І чудово, якщо це роз'яснення, сам цей фрагмент роз'яснення є автентичним або взятий з автентичних джерел. І тут уже функція вчителя наблизити учня до цієї автентики, пояснити вже дохідливо з точки зору рідної мови учня те чи інше культурно марковане явище. Як самі тексти, так і дотекстові вправи мають бути побудовані таким чином, щоб учні з кожним новим текстом пізнавали якісь нові культурні реалії властиві країні, мову якої вивчають, але без надміру. Тобто ми повертаємося до принципу квантування інформації. Це явище нове явище культурне, з яким стикається учень, опрацьовуючи той чи інший текст, повинне бути переважно одне. Так, не можна перевантажувати учня надлишком цієї культурно маркованої інформації, бо вона завжди представляє додаткову складність для compréhension écrite, так, розуміння письмового тексту. І емоційність. Так, не менш важливим критерієм добору до текстових вправ є емоційність. Тобто, особливо це стосується підліткового віку, в якому перебувають учні 7-9 класів. Тому що завжди інформація запам'ятовується краще, коли вона пов'язана з певною емоцією, яку учень переживає, коли опрацьовує її. І тому добір вправ має передбачати викликання певних спогадів, особистих переживань учнів. Тобто питання у дотекстовій вправі повинне стояти таким чином, щоб, розкриваючи свою особистість, учень мав можливість згадати, наприклад, певні події свого життя, які пов'язані з темою, яка обговорюється. І дуже важливо для підлітків у цьому віці ділитися своїми емоціями. Це сприяє кращому засвоєнню лексичного матеріалу, і це мотивує, цей критерій перегукується з мотивацією, це мотивує учня висловитися іноземною мовою на пропоновану тему.
що, відповідно, тягне за собою вживання відповідної лексики. Ось зі свого досвіду викладання французької мови теж можу сказати, що учні або студенти значно охочіше вживають нову лексику, коли вона потрібна їм для розповіді про події їх особистого життя або для передачі їхніх особистих переживань, особистого досвіду. Тому оцей емоційний компонент тут надзвичайно важливий. Як ілюстративний матеріал до доповіді, я хотів взяти підручник з французької мови «Едіто А2». Ось, власне, програма 7-9 класів має вивести по закінченні курсу учня на рівень А2. І навіть подекуди на Б1, але рівень А2 має бути точно вже засвоєний. Так, і ось я пропоную подивитися, як ось ці критерії реалізуються в текстах, поданих у підручнику «Едіто». Отже, ми тут бачимо текст, присвячений знаменитому французькому акторові Омару Сі. Тут змальовується його життєпис, його кар'єра. Так? І ось до текстові вправи взагалі у франкомовному світі називаються, ось ми бачимо в лівому нижньому кутку, «entrée en matière». Тобто дослівно як входження у предмет, який обговорюється, так? Вступ. Так? І які питання тут пропонуються, на які питання тут пропонується учневі чи студентові дати відповідь? Connaissez-vous des noms d'acteurs et d'actrices français? Тобто, оскільки йдеться про актора, тобто тема буде стосуватися кінематографу. І учням пропонується згадати, чи знають вони певних акторів чи актрис. Тут можна було б додати не тільки франце, але й франкофони, так, франкомовних. Які переваги такого питання в дотекстовій вправі? Воно дає можливість, по-перше, актуалізувати пам'ять учнів, одразу зосереджує їх на темі, про яку буде говоритися в тексті, і застосувати свої фонові знання. Тобто учень одразу почувається залученим у матеріал, який обговорюється, тому що він згадує, що він знає або кого він знає сам. І тут дуже гарно те, що учні можуть не тільки згадати ці імена, а й розповісти, що вони знають про цих акторів, уже послуговуючись лексикою, яку вони попередньо опанували. Друге питання, як традиційно для дотекстових вправ, стосується назви. Так? Омар Сі, une carrière spectaculaire, тобто видатна кар'єра Омара Сі. Так? Що тут пропонується? Lisez le titre de l'article, de quoi va parler le texte. Тобто, пропонується прочитати заголовок і на основі цього заголовку уявити, про що йтиметься в тексті. Це дає змогу водночас застосувати інтуїцію. Так, учні інтуїтивно передбачають, про що йтиметься. І тут ось цьому дуже сприяє ілюстративний матеріал. Ми бачимо фотографію цього актора, який, очевидно, виступає на врученні певної премії на кінофестивалі. Тобто за допомогою ось цього сугестивного матеріалу, так, навіювання цією ілюстрацією, цією фотографією, учні, відштовхуючись від фотографії, можуть уже уявити, про що йтиметься в тексті. Тобто ми тут бачимо поєднання водночас кількох принципів, так, створення дотекстових вправ.
По-перше, тут вдало підібраний ілюстративний матеріал, тому що він не тільки, скажімо так, навколо цієї тематики кінематографу, а на картинці ми тут бачимо конкретно реального живого актора Омара Сі, що може викликати певні асоціації в учнів, тому що всі, наприклад, могли дивитися фільм «Недоторканні», так, «Антушабль». Це знаменитий актор, вони можуть поділитися своїми враженнями від перегляду цього фільму французькою мовою. І так само вони можуть пов'язати цю картинку із словом «кар'єр». Так? Тобто вони можуть уявити собі, можна поговорити тут про те, а на вашу думку, ось на думку учнів, що таке ось ця видатна кар'єра в кіно? Що потрібно для цього? Тобто, по-хорошому, на основі оцих двох питань, вміщених в «Entrée en matière», тобто до текстових вправах, можна добрі півроку обговорювати з учнями що таке кар'єра в кінематографі, так, на основі їх власного досвіду. І це створить в учнів враження, що вони вже занурені в цей матеріал. І таким чином їм легше буде сприймати текст, який тут далі подається, тому що уявімо, що вони вже протягом хвилин 20 обговорили відповідь на ці два питання, і вони вже мають відчуття, що перебувають у темі розмови. Інший приклад. Ми тут бачимо текст на освітню тему, так, які спогади у вас залишилися від ваших викладачів або вчителів. Так. І перед тим, як перейти ось до конкретного спогаду, який є змістом тексту, пропонуються такі питання в рамках дотекстових вправ. Ось ми бачимо їх у лівому нижньому кутку. Про який тип текстового документа йде мова? Не читаючи текст, учні повинні одразу взяти до уваги його назву. Бачимо «e-carte», тобто це електронна листівка. І також вони можуть звернути увагу на великий такий напис «Fait des profs», який виконаний ніби так на поштовій листівці. Тобто це спонукає учнів одразу думати, що це привітання. Бачимо, що ілюстративний матеріал до тексту побудований таким чином, що він навіює учневі, ось картинка ліворуч, думки про його клас, про його вчителя. А з іншого боку, він навіює учневі думки ось про цю листівку, так, якою би і він міг привітати свого вчителя. Тобто тут ілюстративний матеріал підібраний дуже якісно, тому що він одразу спрямовує учня в русло тематики, яка буде обговорюватися в тексті. І, знову ж таки, вже на основі цього ми можемо, учні можуть висловитися про те, а як їм уже, якщо вони в 7-9 класах, як їм запам'яталася початкова школа, які у них спогади від вчителів із початкової школи. Тобто, знову ж таки, тут ми бачимо цей принцип індивідуальності, тобто учень одразу актуалізує свої фонові знання, свою пам'ять і свої емоції. Адже що може бути емоційнішого за спогади про свою першу вчительку, наприклад. Тобто це знову стимулює дискусію в класі. Ми ще не читали текст, але ми вже перебуваємо в його тематиці. Іншим прикладом, ось ми бачимо в рамках теми астрономія, кухня, кулінарія. Ми бачимо тут 3 тексти про 3 ресторани, такі незвичні.
І в рамках «Entrée en matière» ми бачимо ось одне питання. Тут пропонується прочитати назви цих ресторанів і визначити, на думку учнів, що в них такого незвичного, специфічного в цих назвах. Ми бачимо, що один ресторан називається «Dans le noir», тобто в повній темряві, другий ресторан «Le panoramique Mont Blanc», тобто якась, навіть не знаючи слова «Le panoramique», так, учень може собі уявити Монблан, там, Альпи, так, або вчитель може запитати, а Монблан це де? Це що таке? Так? І можна учень дійти висновку, що це якийсь ресторан з гарним видом на гори, на Монблан. Третій називається BBS Burger Gastro, тобто, очевидно, навіть не знаючи французької мови, можна зробити висновок, що тут буде йтися про заклад швидкого харчування. Тобто, таким чином ми бачимо, що знову ж таки самі назви маленьких цих текстиків про ресторани, до речі, квантованість інформації, так, ми бачимо, що тексти абсолютно маленькі. Самі назви наштовхують на певні роздуми, і учень може не тільки відповісти на питання «Qu'ont-ils de spécial selon vous?», тобто, що, на вашу думку, у них незвичного у цих ресторанах, а також може поділитися своїми роздумами на те, куди б він пішов, в який ресторан би він пішов і чому. І знову ж таки, це заздалегідь створює в учня враження про те, що він уже перебуває в темі. І це сприятиме легшому засвоєнню ним на інтуїтивному рівні нової лексики в тексті. Скажімо, ось non-voyant, так, незрячі люди. Ну, тут це пояснюється у зносці. А, скажімо, si vous êtes fin gourmet, якщо ви просто витончений їдець, так, тобто ви любите попоїсти, і попоїсти гарно. Тобто тут потрібно буде пояснити учневі це слово «гурме», але воно вже на інтуїтивному рівні буде сприйматися легше, тому що учні завдяки ось цій «entrée en matière», тобто завдяки дотекстовим вправам, будуть легше орієнтуватися у змісті тексту і інтуїтивно здогадуватися зміст нових слів у тексті. Тепер я хотів би звернутися до підручників чинних із французької мови для 7-9 класів, затверджених Міністерством освіти і науки, зокрема, ось підручників Юрія Клименка. Поглянемо, як у них застосовуються ці принципи побудови дотекстових вправ. Ну, по-перше, звернімося до підручника для 7 класу. Бачимо, що текст стосуватиметься кіно, але ми не бачимо конкретного формулювання змісту до текстової вправи, якось ми бачили у французькому підручнику. Так? Там, де була «entrée en matière», і там були питання. Так? Одне або два питання стосовно, які викликатимуть певні асоціації в учнів з тематикою тексту і сприятимуть тому, що учні поділяться якимись своїми емоціями, своїми міркуваннями, своїм досвідом стосовно теми тексту. Тут ми не бачимо цього, тобто ми бачимо картинку, яка в принципі відповідає темі «Le cinéma», кіно, але ця картинка не перегукується із змістом конкретно самого тексту, а ми бачимо, що в тексті йтиметься про знаменитих французьких акторів або режисерів. Так? Тобто є з одного боку картинка справді впроваджує учнів до тематики кіно, викликає в них певні асоціації, але з іншого боку відсутні
власне, дотекстові питання, бо ми бачимо, що перше питання «Lis l'information pour apprendre le lexique du cinéma». Тобто в першому ж питанні воно не дотекстове, а вже стосується самого тексту, тому що пропонується перш за все прочитати текст. Тобто мені здається, що тут можна було би підготувати одне чи два дотекстові питання, скажімо, яких французьких акторів ви знаєте? Так? Або які французькі фільми ви дивилися? Так? Якісь такі простенькі питання, які знову ж таки спровокують дискусію в класі. Тому що, точно хтось щось дивився. Так, можливо, не в оригінальній версії, але з субтитрами або іншою мовою, але все одно хтось якихось французьких акторів знає. Хтось дивився якийсь фільм. І вже на цій основі можна поділитися таким досвідом. Тобто тут або який ваш досвід там спілкування з кіно? Можливо, хтось знімався в кіно в якійсь масовці. Або, можливо, хтось щось знає про кіно, захоплюється кіно. Тобто тут можна було би вставити якісь такі питання, які стимулюють в учнів узагальнити зв'язок їхньої особистості з кінематографом. І це вже би створило в учнів враження, що вони причетні до теми, яка буде розкриватися в тексті. Візьмімо приклад з підручника для 8 класу. Отже, тут бачимо TV Cinq Monde, знаменитий французький канал, тобто йтиметься про медіа, так, про засоби масової інформації. Ми бачимо картинку з логотипом відомого французького телеканалу, і ми бачимо Ейфелеву вежу. Якщо тема медіа, то, можливо, варто було би додати якісь одне чи два питання, які стосуються, знову ж таки, зв'язку індивідуальності учня з медіа. Наприклад, чи часто ви дивитесь телевізор, читаєте газету, переглядаєте новини в інтернеті? Якщо так, які саме новини вас цікавлять? Які саме рубрики, можливо, вас цікавлять? І це би дало змогу учням з допомогою вчителя висловитися на тему медіа, і вже би їх підготувало до тематики тексту. Натомість тут в підручнику ми не бачимо ось цієї зв'язної ланки, якою могли би бути одне чи два питання стосовно ось цього зв'язку «я» і медіа. Так? Як entrée en matière, тобто як дотекстовий матеріал, пропонується лише ілюстрація, але, на мою думку, гарно було би доповнити цю ілюстрацію питанням, наприклад, чи знаєте ви певні французькі телеканали? Наприклад, ось цей TV Cinq Monde, логотип якого вміщений на картинці. Якщо ні, які телеканали ви переглядаєте? Чому? Якої тематики ці телеканали? Так, що би сприяло, знову ж таки, зверненню учнів до свого власного досвіду. Подивімося підручник для 9 класів. І ми бачимо, що до текстової вправи може розглядатися питання 1. Regarde l'affiche et fais le commentaire. Тобто учневі пропонується подивитися афішу, очевидно, розміщено ось тут вище, на попередній сторінці. Так, афіша, яка закликає пересуватися по місту без машини, щоб зменшувати забруднення і зменшувати кількість транспорту на вулицях. Так, але завданням, яке дуже цікава, до речі, афіша, автентична, але завданням до неї пропонується просто все le commentaire, зробити коментар. Тобто не конкретизується, в якому руслі учень має робити цей коментар.
Тобто, знову немає, тобто учень буде говорити лише про цю афішу без зв'язку з своєю особистістю. Ну, наприклад, можна було би вдосконалити цю дотекстову вправу, запитавши в учня, які асоціації викликає зображення у тебе? Так, ну таке простеньке запитання, але учень вже би поділився своїми міркуваннями про те, про що, на його думку, піде мова в тексті. Які асоціації? Ми бачимо тут слова метро, бус, п'є, велотрон. Тобто, на нашу думку, краще конкретизувати завдання. Так? Тобто, які асоціації виникають в учня як із зображенням, так і з словами ось на цій картинці. Так? Чи часто, другим питанням можна було б запропонувати, чи часто учень користується громадським транспортом, або він їздить машиною. На рівні А2 вже цю лексику учень має знати, тому що це лексика рівня А1. Так? І знову ж таки це би сприяло залученню, пригадуванню учнем необхідного лексичного апарату, який він засвоїв на рівні А1, і було би таким справжнім entrée en matière, тобто вступом до теми, яка буде дискутуватися в тексті. І вже би учень, по-перше, згадав би лексику, по-друге, висловився стосовно того, якому транспорту він надає перевагу, або чому він не користується транспортом. І вже би був внутрішньо підготованим сприймати текст, який називається «La journée sans voiture tombe à pic». Тобто такий, тут треба зробити, до речі, ще вступ до цієї назви, цього заголовку тексту, так, що це, очевидно, такий флешмоб, так, «День без машини», який ось саме набирає актуальності. Так. Можна було би погратися теж з особистим досвідом учнів, запитати їх, а власне, чи вони робили такий день без машини, чи вони розуміють необхідність заощаджувати, необхідність зменшувати викиди в атмосферу, так, необхідність надавати перевагу громадському транспорту перед особистим. Тобто тут просто можна було би продумати якісь такі певні питання, які би, знову ж таки, утворили певний місточок між учнем та темою, яка пропонується в тексті. Ось такі приклади з французького та українських підручників для рівня А2 для 7-9 класів. І узагальнюючи, що би пропонувалося покращити стосовно дотекстових вправ у підручниках 7-9 класів українських. Ну, по-перше, як ми побачили ось на прикладі цьому останньому, варто було би наблизити особистість учня до франкомовної культури. Скажімо, ось «Une journée sans voiture», так, «День без машини». Це такий флешмоб, такий захід, який набуває популярності, і уже дуже популярний, скажімо, у франкомовних країнах, але ще не дуже популярний в Україні. І тут потрібно вмістити якесь таке коротеньке пояснення, яке би розкривало сутність оцього флешмобу, цього руху, так, надання переваги громадському транспорту перед особистим. Тобто постійно в дотекстових вправах має бути пояснення тих чи інших культурних явищ, про які йдеться в заголовку тексту. Посилення зв'язку до текстового ілюстративного матеріалу зі змістом текстів. Ми побачили на прикладі українських підручників для 7-9 класів, що, в принципі,
ілюстративний матеріал підібраний відповідно до тематики текстів, але відповідно до загальної тематики, і в ньому не вміщено таких підказок, як ми побачили ось на прикладі тексту можна повернутися до тексту, де листівка для вчителів, так? Ми не побачили таких підказок, які би спонукали учня до розкриття свого особистого досвіду. Скажімо, тут учениця заглядає в аудиторію, бачить вчителя, так? Тобто це вже спонукає учня розповісти про те, яким був його, наприклад, перший день у школі, так? Його перші враження від першої вчительки чи першого вчителя. Так? Тобто в українському варіанті ми побачили загальну тематику, яка розкривається в ілюстративному матеріалі, а її вже можна було би підібрати таким чином, цей ілюстративний матеріал, щоб учневі навіявся, спрямувати учня розкривати свій особистий досвід в тематиці тексту. І збільшення ступеня діалогічності до текстових вправ, тому що переважно в проаналізованих підручниках українських ми побачили, що текстові передує часто густо просто завдання «lisez le texte», читайте текст. А в якості «entrée en matière», тобто до текстового матеріалу, можна було би запропонувати учням відповісти на питання на тему дотичну до тексту про їх особистий досвід. Так? Ось на прикладі цієї першої вчительки. А так, це все би сприяло кращому засвоєнню лексичного матеріалу через індивідуальність. Адже, як говорилося, вже тим більше учень в цьому віці сприймає себе як центр всесвіту. Йому цікаво все з точки зору себе і крізь призму себе. І тому, коли учень розповідає про власний досвід, це його більше заохочує до залучення нового лексичного матеріалу або пригадування старого, як ми побачили на прикладі транспорту, так, ніж коли йому пропонується просто пасивно опрацювати лексику з текстом. Ось в цілому такі пропозиції хотілося би запропонувати для покращення змісту до текстових вправ у наявних підручниках, затверджених Міністерством освіти і науки України з французької мови для учнів 7-9 класів. Дякую за увагу.